Вітаю, Біла Церква! Сьогодні до нас в гості завітала дуже цікава особистість Марина Журбенка. Вона працює методистом в комунальному закладі Київської обласної ради, Центрі творчості дітей та юнацтва Київщини. І прийшла вона з цікавою новиною. У нас в місті незабаром, через декілька днів, буде відбуватися благодійна виставка «Продаж». А називається вона «Великі художники Київщини». Тож, послухаємо. Пані Марина трошки розкаже про цей захід. Доброго дня вам, вітаю Доброго вас, дня. Пані Марина. Така гучна назва «Великі художники Київщини». Розкажіть, що це? Доброго дня, дуже приємно. Так, я, звісно, розкажу. Це захід, який народився у 2018 році. Він обласний, тому що залучена вся область, всі заклади позашкільної освіти. Ну і нам ще також допомагають школи мистецтв Білоцерківської міської ради. «Великі художники Київщини» – це благодійний мистецький челендж, який долучає дітей та молодь до виховання морально-етичних цінностей та показує їм, що якщо творити щось прекрасне, то можна допомагати тим, хто цього потребує. А хто взагалі може долучитися? Хто приймає участь у цьому челенджі? Дивіться, приймають участь діти. Перший раз, от у 2018 році, незалежно від того, чи вмієш ти малювати чи ні, ти міг прийти на майстер-клас, намалювати картину з 6 до 18 років дитина. Ну, будь-хто. Ми залучали будь-кого, і викладачі створювали саме майстер-клас для цих дітей. Вони малювали, ну, звісно, тоді батьки хотіли викупити ці шедеври. Вони були дуже такі безпосередні і дуже красиві. От. Але зараз ми трошечки змінили формат, ми підійшли до цього більш відповідальніше для того, щоб мати змогу більше продати картин. Тому я звернулася до викладачів, щоб це був не майстер-клас на годину, а щоб це вони підготувалися. Вони цілий жовтень трудилися. Якась тема була? Так, тема була «Наші мрії, щасливе дитинство». І це так цікаво, що половина дітей намалювали котиків і собачок. І батьки, купіть, будь ласка, своїм дітям котиків і собачок. Вони мріють про них дуже. Ось батьки прийдуть і побачать, які ж мрії справжні діти. В цьому є дуже класний такий посил, тому що батьки, по-перше, ну, вони побачать, як їхні діти здатні працювати на благодійну мету, розумієте? Це дуже такий проникливий проєкт. Він створив колаборацію, таку співпрацю дуже багатьох інстанцій, які отак об'єдналися, і це народиться отакий красивий захід. Взагалі, як діти сприйняли таку ідею рівний рівному, да? Допоможи своєму, скажімо, однолітку? Вони були дуже захоплені цією ідеєю. Я спостерігала, я сама брала участь як художниця, але я спостерігала за тим взагалі, як вся область працювала, і це щось неймовірне, це щось таке проникливе, це щось унікальне дивитися, як ці діти трудяться, як вони вкладають свій час, свою енергію. Ну, ви ж самі розумієте, що енергетика дитяча, вона світла і чиста, і ці картини, вони пронизані цією чистотою, щирістю просто наскрізь. Пані Маріна, а як на вашу думку, взагалі в Україні, як з благодійністю? Ну, от я знаю, що і збором коштів треба займатися, і ходити, стукати у всі двері. Як взагалі місто Біла Церква, як благодійництво в цілому в Україні? Я скажу за місто, тому що, я скажу так, мені було легко. Максимально легко. Я була дуже здивована і одночасно дуже натхненна цим процесом, тому що мені не відмовив просто ніхто. Із тих підприємців, до кого я звернулася, вони всі легко погодилися, виділили кошти. Я придбала полотна, фарби акрилові і швиденько-швиденько ми запустили сам процес. Це було неймовірно для мене, надихаюче. Багато холстів назбирали цього? Ой, у нас багато цього року, 70, і ще я чекаю ще. Я долучаються. І так цікаво, що ще запитують, а можна бути спонсором? Я кажу, та вже ні. Дякую. І скажіть, коли ж Біла Церква, коли ж наші з вами містяни зможуть побачити ті полотна великих митців? Ой, це буде просто неперевершена подія. 4-5 грудня. Галерея ресторану «Бункер Мус», торгова площа 3/2. Ми чекаємо всіх з 12 до 17.00. А саме урочиста частина відбудеться в суботу, 4 грудня о 13.00. Я сподіваюся, що буде дуже багато глядачів, всі прийдуть. Звісно, що ми враховуємо
карантинні обмеження червоної зони, тому зверніть, будь ласка, увагу і дотримайтеся правил, які визначені законодавством. Ну, будемо сподіватися, що всі полотна розійдуться. А пані Маріно, в мене таке запитання. Як потім реалізується допомога, ось було написано, важкохворим дітям? Угу. Кого саме ви обираєте, яку категорію дітей? Угу. Як потім взагалі реалізується? Ми взагалі дивимося якісь інформаційні наші сторінки. Там, ми орієнтуємося на цей формат, тому що, в принципі, я вже приблизно знаю, кому ми будемо допомагати, але не хочу завчасно афішувати, щоб потім не було якихось незручних моментів. Да. Ми цього разу не обмежили, тому що перший раз у нас була саме онкохворим діткам допомога, а цього року тяжкохворим, і це може включити будь-який діагноз, на який потрібна значна сума. І, звісно, що так, як бере участь область, то окрім Білої Церкви, ми ще оберемо когось із інших міст нашої області саме. І також перерахуємо кошти. Все залежить від того, скільки куплять картин. От якщо куплять всі в один день, то це буде просто, просто супер. Да. І тоді ми просто будемо добрими ельфами напередодні Нового року. Минулого разу ви назбирали кошти, ви все ж таки допомогли, наскільки відомо, так, двом діткам. А потім ви цікавитесь їх судьбою? Так, і мені пишуть листи з подякою мами цих дітей, і це неймовірно приємно, це дуже надихає, коли мама в інстаграмі там знайде мене і пише, що ви нас пам'ятаєте, ви нам допомагали. Я кажу, звісно, я вас пам'ятаю. І, наприклад, у нас було двоє дітей, і написала мама, хлопчику якої пересадили печінку. Да, це така гарна подія, я вважаю. Будемо сподіватися, що ваш челендж буде тільки набирати більше і більше масштабів. І, можливо, ви б хотіли би звернутися до мешканців наостанок за просити ще раз нагадати. Так, дорогі мешканці міста Добра, я з великою душою, щирим серцем запрошую кожного з вас від 0 до 100 років відвідати у суботу чи неділю 4 чи 5 грудня галерею ресторану «Бункер Муз», придбати картину будь-яку і допомогти тяжкохворим діткам, а вони цього дуже потребують. І, звісно, наголошую на тому, що, можливо, хтось не хоче саме картину купувати, але в нас буде така скриня прозора, яку ми поставимо для тих, хто хоче просто допомогти, скільки захочеться йому від душі. Да. Шановні наші глядачі, хотіли би запросити вас на цю благодійну виставку. Дуже вам дякую, пані Марина, за цікавий такий. А я запрошую вас всім колективом, з родинами, з дітьми, з чоловіками, з подругами, і я буду дуже рада вас бачити. Дякую. Всього найкращого вам. До зустрічі.